Розучав свисток і розпочався другий тайм. Давай ще. Пономаренко, непоганий, в принципі, закид, але Куклін перехоплює. І просто вау, вибиває цей м'яч. Розіграли. Бондарук намагається пробитись. Не зовсім це вдається. Ну а що, рефері там фіксує порушення. І буде штрафний. Досить близько до воріт. Ну, схоже, буде удар. Так і є непоганий постріл низом, але вдається зблокувати. Розіграли. Ну, цей удар повз ворот. Ліляє, вбрасує. Еліміїв на Авеші. Діагональна передача, Пономаренко притримує м'яч, продовжує одразу ж далі. Ну тут перший на м'ячі Клименко, одразу ж Богдан намагається розігнатися. Непогане підключення. Кліна, а от який класний шанс зараз був у Єті забивати. Просто неймовірний момент. Пульцин. Грає на Хавеше. Знову Пульцин. Хорош комбінація вдається, як інтересно відкривався Мандарик, тільки що Дем'ян. Діма, швидко. Шире, шире! Просто зблоковано, тим не менш, м'яч залишається в полі. Бондарук відпасовує назад на Хавеші. Крам притримує. Шукає, куди ж закинути далі. Ошибка. Бондаренко то перехватывает. Клименко, прошу прощения. Тут було порушення, на думку арбітрів. Буде штрафний. Ну и Клименко у мяча. Судя по всему, именно он и будет пробивать. Пострел низом. Вернулись! Бондарук притримує м'яч. Пономаренко. Пастухов активно в отборе отыграл. Постріл від Пульцина, щоправда, йому трохи забракло точності. Ну, але непогана спроба. Ну, Люляєв далеко вбрасує. Біле. Розіграли. Куклін сам смело хотів обіграти. Пульцин закриває м'яч корпусом, йде в обіграш. Наверное, це опасно було, але видимо, що все нормально. Хавеші. На Бондарука. Ну, і, ну тут порушення права. По свистку буде пробивати Акрам. Відрахував рефері 5 метрів. Удар повз ворота цього разу. Люляєв повертає м'яч до гри. Клименко. Діагональна передача, трошки не встигає туди на неї Ніколаєць. І от одразу ж небезпечний контрвипад від ЗТК. Пульцин. Ну, такое впечатление, что он под удар смотрел, как сыграть, и очень уж далековато для удара. Ну. Клименко. На Куклина. Куклин. Хорошая передача, але не все ж завадив Ремеев там Николайцу обробити. Тим не менш, Володимир саме розігруватиме аут.
собиралась. Пульсен финтит. Сыграл на Мандурука. Мандурук снова на Пульсена. Хавеши. Акрам, ну это сильная передача. Такое впечатление, что даже и не готов вдоль бровки открыться. Мандурук, нужно это делать раньше. 3-1, я напомню, счет. Пока что этот второй тайм, ну, такой суховатый, наверное, будем так говорить. Да и немного измотались две команды. Удар. Мяч, да, на кутовый. Пономаренко подает угловой. Нет, все-таки решается обыграться Пульсеном. Это каркас. Ну и мяч на стороне команды Йети. Цуглин. Мяч не вийшов за межі майданчика, і тому рефері просить повторити розіграш. Далі захід вперед. Не зовсім вдала скидка, відверто кажучи, від Князєва. Пономаренко розганяється, вдається пробратися. Непогана передача. Ну, але завершення атаки не найбільш вдале від Дем'яна, відверто кажучи. Блядь, закидай далеко вперед. Через центр Пономаренко. Класна комбінація. Зараз вийшла. І ще один каркас. Ну, по штангам як попадали, це така... Так и большое количество попадает до сих пор. На самом деле, с реализацией не все так прекрасно. Сейф от Ремеева. Разыграли. Клименко притримує. Смещается в центр. А тут что, порушение? Давай сюда. А что было, ре? Давай. Князєв. Непогана поперечна передача. Що ж далі? Сміло пробрався. Ну, вторим темпом удар уже був не так хорош. Остатчийся, як я розумію, пробивав по четвертим номерам. Пульсен. Шкаленко сразу ему по бровке отдает. Андрій. На дальнюю штангу Люляєв з м'ячом уже. Ну от що цікаво, скільки вільного простору дають суперникам Єті. Насправді, якщо придивитися, дуже часто легко і так невимушено проходять гравці ЗТК. Ніхто їх так особливо не опікає. Трохи навіть дивно, чому не так уважно стежать за суперниками, як того треба було гравці Єті. Можливо, ще не так налагоджена гра в обороні, Артуре? Чи що? Чи не підходить стиль гри? Не знаю, Костя, я думаю, что привыкают, обкатываются, будем так говорить, на этом поле, на турнире, в формате 5 на 5. Разыграли. Ну, это просто в никуда, на справе. Ошибка досадная от Осадчева, будет перевод аута, и аут как раз будет на стороне команды ЗТК. Розіграли. Скільки? Удар. Ну і м'яч вилітає на сусідній ігровий майданчик. У нас буде невеличка затримка. Дай, це ігровий м'яч. Время! Ремеев притримує, відпасував на Пульсена. Андрій запускає діагональ. А Люляєв проскочив, то повз. Насправді, могло б бути небезпечно. Клименко притримує, намагається пробратись.
Кинтит Богдан уходит вправо. Продолжает удерживать мяч в ногах. И все равно дают нанести удар. Удар просто, что слетает с ноги, с левой ноги. Не так хорошо пробивает Богдан. Потому что правша сам по себе. И, конечно, ему под правую уходить удобнее. Можно продолжить оборотом. Рымаловский. Ну, відкладений фол, то однозначно буде. Шкаленко. Притримує. Включає Грималовського. Пина Ляпунова. Пульцин. Відпасовує на Шкаленко. Продолжает комбинировать с ДК. Напрочуд, у нас сухий, насправді, другий тайм. Поки що забитих немає, хоча зіграли вже половину. Пульцин через центр. І це кутовий для ЗТК. Удар. Вдається дотягнутися Люляєву. Ще один корнер. Шкаленко с острого очень угла явно бил. Ну, это явно не точно. Хорошо, Вася. Хорош, не садимся, не садимся низко. Еще одна явно неточная попытка. Аут. Васачи. Можно играть уже куда-то. Князев. Обработать мяч ему не удается. Александр Шкаленко из ЗТК. На Пульцина. Играл Александр и за Восток, и вот сейчас за ЗТК. Здравствуйте, Куклін намагається розігнати атаку. Чому раніше передачу не віддавав? Трошки дивно. І отак не зовсім акцентовано завершується цей наступ від Єті. Шкаленко притримує. Не вдається перехитрувати Клименко, той класно обікрав, пробиває, і це гол. Бесил здесь був Ремеєв Артем. Это благодаря действиям Клименко Богдана сокращает этот разрыв. И мы слышим сразу, Люляєв просит, ну, якобы на нашем тайм-аут. 3-2 таким образом счет. Один мяч отрыва. Не, вон он лежит. Справді, вдається скоротити відставання. Ну, блискучий діяв тут Богдан, класно підловив суперника і пробив так, що і справді Ремеєв не міг нічого вдіяти. Артем зараз якраз забирає м'яч, кидає далеко вперед. Обігрались. Пульцин. Притримує, відпасував на Ремеєва. Дальні закидки вперед. Ну, не зовсім вдали. І тайм-аут беруть Єті. Звісно, звісно, я зроблю. Поміняв. Ну все ж вирішили помаранчевим м'ячем продовжувати. Більше, схоже, сподобався він командам. Ну, це їхнє право. Продовжується гра. Ну, досить інтригуюче у нас буде завершення, як на мене, тайму, якщо комусь не вдасться сильно вирватися вперед. Ну, сміло в обіграші пішов Пульсен. Хоча...
Будьте здоровы. Грималовский играет на хавеши. Притримує. Удар зблоковано. Еще один удар хавеши. Удар, а тут, мені здається, не все контролював Люляєв, відверто кажучи. Зважаючи на його емоційну реакцію на цей удар, так воно і було. Клименко перетримує м'яч. Получаем до конца! Еще раз. Шире! Клин. Белая. Головой подошли, давай. Ну, я бы сказал на самом деле, что учитывая то, какой у нас темп футбола сейчас, то дети на самом деле потихоньку начинают давить на ЗТК. И моментов больше не становится лишь только из-за брака передач друг другу именно на завершающих каких-то аккордах. И как минимум, если этот момент наладит, и чуточку передачи в решающий момент будет точнее, я чувствую, счет будет 3-3 однозначно. Потому что какая-то игра такая стала разбалансированная, мол, 3-2 и все, и можно чуточку расслабляться. Не знаю, это расслабление или усталость, но вот эти ошибки последним, предпоследним, это серьезный брак. И с сильным соперником это сказывается в первую очередь, сразу же. Классный прострел! Вот. Еще! То, про что я говорил. Что в хату не вдаётся. Ремеев забирается и мяч. Это почти гол и то, про что я говорил. А, вот тут Люляев уже на выходе играет, намагается разогнать атаку. Николаєц класно пробрався, відпасував на Клименко. Тут ледве не втрачають м'яч. Пономаренко намагався пробратися. Зрештою, Осадчий підбирає м'яч. Зіграв на Князєва. Знову Осадчий. Куклін. Ну, тут порушення правил. Штрафний. Це вже неприємне падіння для Олександра. Ну, не раз Клименко забивав зі штрафних за остроту. Є в нього заготовки. Цікаво, чи спрацює цього разу. Ну, вже не спрацювало, поки я це говорив. Да, поки ти говорив, вже пробив, на самом-то деле. 4 минути у нас до завершення. 3-2 мінімальне преимущество. Інтрига максимальна. Обе команди емоціонально зараз взволновані, я би так сказав, событиям. Загоняється. Классно тут звенился до пики, пробывая. Это Люляев. Вот таким, да, своим методом, но удается сблокировать. Клименко разгоняется. Есть вильный парный простор. Я скажу, сам трошки заплутался. Трошки засильно. И Пульцин не встигает на цей мяч. На механику. Николаєц отдал на Пастухова, Пастухов туда, вот вперед на Руденко. Пульцин. Да, хорошо. Просто в нікуди насправді. І просить про тайм-аут. Ремеев цікаво, що запропонує він своїй команді. У ці 60 секунд перерви. Можливо, трошки зібратися силами, сконцентруватися. Ну, тут відверте порушення. І одразу ж тайм-аут для ЗТК. Точно? Да, только уже было три.
таке враження, що є якась заготовка, чи принаймні план на оці 3 хвилини, трошки менше навіть насправді. Можливо, вона спрацює, можливо і ні. Ну, один, як щонайменше один гострий момент був у Єті, могли вони зрівнювати рахунок. Ну, да, дуже цікаво. 4-3, на секундочку, додавати інтриги. Да, ваш пол, ребят, пол ваш. Ну, не вже ж Коленко наважиться на удар. Назад. Еще шаг назад, спасибо. Шкаленко. Это удар. Удар такой на большом поле, на вынос мяча. Не то, наверное, что Александр явно задумывал. Пастухов. Почти эта передача прошла. Руденко, Пастухов. Ну, дается пробитися Шкаленко. Розганяй контратаку. ЗТК. Тримав мяч Александр, пробиває. І це гол. А вот тут Шкаленко Александр на хитрость пробил. Обычно бьет на силу, но вот здесь... Когда нужно, пробивает хладнокровно, все подпрыгнули зачем-то. И это гол, друзья, это гол очень важный. 4-2 таким образом счет становится. И будем говорить, аппетит Йети на то, чтобы как минимум сделать ничью. Я думаю, здесь. Ну, а для ЗТК это очень важный мяч с того розрахунку, что набагато спокойнее они проводитимуть эти последние 2 хвилини. Уже даже трохи меньше. Один через центр. Саня! Пробитися якимсь чином. Ляпунов навряд чи не здожене. Тут, схоже, якесь неприємне зіткнення для Шкаленка. І фол ставить рефері. 5-3 попала! П'ятий командний дітя. Ну і п'ятий фол у білих, я підказую нам арбітер. Можна? Удар повз ворота. Заброс от Михаила Люляева. Руденко ждет поддержки. Бондарук классно пробрався. Шире, шире, шире. Неужели 4-2 у нас закончится? Полминуты. Такое впечатление, что все уже сдаются. Ну, вернее, соглашаются с результатом встречи. Ну, еще есть час пограти, але все йде до того, що саме такий рахунок зафіксує на табло фінальний свисток. Пульсен посилує далі на Ляпунова. Василь звільнився від опіки, пробуває, але зблоковано. Але класне перехоплення від Бондарука. І звучить свисток. 4-2. Да, виграє команда ЗТК, з чим ми її поздравляємо.